Фетишизм завжди був досить поширеним явищем. У деяких випадках він є прийнятним як із соціальної, так і з медичної точки зору. Але коли фетишизм стає патологією, це призводить до вчинення жорстоких, нерідко протиправних дій. Саме такі відхилення були притаманні Джері Брудосу, американському серійному вбивці. Джером Генрі Брудос народився у Південній Дакоті 31 січня 1939 року. Його мати вже мала одного сина і прагнула народити дівчинку. Вона дуже засмутилася, коли народився другий син. Марі Ейлін, так звали жінку, не злюбила Джерома з перших секунд його життя. Вона постійно принижувала та ображала свого молодшого сина, не приховуючи від нього того факту, що вона хотіла дочку. А от свого первістка Ларрі, старшого брата Джері, жінка навпаки просто обожнювала. Батько ж був спокійним, працьовитим чоловіком, забезпечував всю родину і добре ставився до обох своїх синів. Маленький Джері проводив багато часу в будинку сусідської жінки. Вона жаліла хлопчика, і він часто фантазував, що вона і є його справжньою матір'ю. Незабаром сусідка померла від цукрового діабету, з чим Джері довго не міг змиритися. Невдовзі помирає його найкраща подруга. Цей факт ще більше травмував і без того уражену психіку хлопчика. Джері Брудос був нічим не примітною і хворобливою дитиною. У нього було небагато друзів, і він часто гуляв сам. Одного разу він помітив велике автозвалище, яке в подальшому стало його улюбленим місцем. Хлопчику було приблизно 5 років, коли він, граючись на автозвалищі, помітив дещо цікаве. Його увагу привернула пара жіночих туфель на високих підборах. Він схопив їх і кинувся зі своєю здобиччю додому. Джері підбіг до дзеркала, одягнув туфлі і став милуватися своєю знахідкою. Побачивши це, Марі Ейлін настільки розлютилася, що накричала на сина і наказала йому зараз же викинути жіноче взуття. Але хлопчик не бажав розлучатися зі своєю знахідкою і сховав туфлі подалі від батьків. Коли мати знайшла схованку молодшого сина, вона декілька разів сильно вдарила Джері, а в якості покарання спалила взуття прямо у хлопчика на очах. Пізніше Джері Брудос стверджував, що саме відтоді він став взуттєвим фетишистом і зненавидів власну матір, а заразом і всіх жінок. Річ у тім, що у деяких дітей складається неправильне уявлення про речі, які безпосередньо не пов'язані з сексуальним вихованням. Це може несвідомо відкластися в голові дитини. Саме так сталося і з Джеромом. Його привабили жіночі туфлі на високих підборах, потім його за них насварили. Усе це в сукупності створило в мозку хлопчика фетиш. Це був не єдиний випадок дивної поведінки Джері. Якось до сім'ї Брудос прийшли гості з донькою-підлітком. Під час дружніх посиденьок дівчинці стало зле, і батьки Джері люб'язно запропонували доньці друзів прилягти на ліжку в кімнаті хлопчика. Поки дорослі спілкувалися між собою, Джері тихенько пішов у свою кімнату, щоб поспостерігати за своєю гостею. Побачивши дівчинку, що лежить на його ліжку в туфлях, він був приголомшлений виглядом акуратного жіночого взуття на її ногах. Джері спробував стягнути туфлі зі сплячої дівчинки. Але нічого не вийшло. Їстя прокинулася, і він втік. Незабаром сім'я переїхала до міста Рівертон, штат Каліфорнія. І там хлопчик пішов до початкової школи. Батьки були впевнені, що молодший син переросте свою дивну тягу до жіночого взуття. Але, на жаль, їхні очікування виявилися марними, і в школі Джері продовжив свої дивні витівки. На першому ж році навчання хлопчик помітив,
що його вчителька зберігала в класі пару змінних туфель. Після останнього заняття, думаючи, що ніхто його не помітив, Джері краде взуття вчительки, але його спіймали по дорозі додому. Ще до настання статевого дозрівання до взуттєвого фетишизму Джерома додався фетишизм жіночої білизни. Разом із сусідським хлопчиком Джері пробирався до чужих будинків і крав жіночу білизну та взуття. Ставши підлітком, він не мав звичайних стосунків із дівчатами. Хлопець був більш сором'язливим, ніж його ровесники. Велика статура і вкрите підлітковими вуграми обличчя ще більше знижували самооцінку хлопця. Брудуси переїхали до міста Салем, штат Орегон. У віці 16 років Джері почав переслідувати місцевих жінок та непомітно їх фотографувати. У хлопця почали розвиватися жорстокі фантазії насильницького володіння жінкою. У дворі свого сімейного будинку він викопав підземний альков. Джером проводив в цій ніші багато годин, фантазуючи, що викраде жінку і буде тримати її в полоні у своєму логові. Наприкінці літа 1955 року підліток обманом заманив сусідку до себе в будинок. Його задум був досить примітивним. Джері вийшов з кімнати, а через пару хвилин повернувся в масці і погрожував дівчині ножем. Хлопець змусив її роздягнутися і зробив декілька знімків та втік. Поки дівчина в шоковому стані одягалася, Джері знову вбіг в кімнату, на цей раз без маски, стверджуючи, що зловмисник замкнув його в сараї і увірвався до будинку. Звичайно, дівчина все зрозуміла і якнайшвидше втекла. Вона не стала звертатися до поліції, оскільки не змогла подолати свою сором'язливість. Джером користувався цим способом ще декілька разів. Інколи він заманював дівчат до зерносховища, а після нападу та серії фотографій вертався і розповідав, що це був його брат-близнюк, котрий зараз проходить терапію, і благав не звертатися до поліції. У середині квітня 1956 року юнак запрошує свою 17-річну однокласницю покататися з ним на автівці. Джері завіз її в глушину і наказав роздягнутися. Дівчина відмовилася і почала чинити опір. Джері витягнув її з машини і почав бити. Крики дівчини привернули увагу пари, що проїжджала повз. Джером почав пояснювати, що його спутниця просто випала з машини на ходу і сильно злякалася, а він заспокоював її як міг. Через деякий час злочинець розповідав уже зовсім іншу версію, за якою на дівчину напали, а він геройськи відбив її у хуліганів. Подружжя не повірило його поясненням, тож вирішило відвести їх обох до поліцейської дільниці. Після недовгого допиту Брудос визнав, що напав на дівчину, але стверджував, що його наміром було просто залякати її, щоб вона роздяглася і він зміг її сфотографувати. Він заперечував, що коли-небудь раніше вчиняв подібні дії. Джером Брудос був заарештований за звинуваченням у нападі та нанесенні побоїв. Подальший обшук спальні малолітнього злочинця виявив чималу колекцію жіночої білизни, а також численні полароїдні фотографії дівчат-підлітків, одну з яких вдалося ідентифікувати. З дівчиною зв'язалися, і вона розповіла про погрози ножем, історію про брата-близнюка і фотографування у зерносховищі минулого серпня. Брудоса залишили під вартою, щоб направити його до відділу у справах неповнолітніх. Звідти, 16 квітня 1956 року, хлопця направили на психіатричне обстеження в лікарню штату Орегон. Там він перебував протягом 9 місяців, поки йому не дозволили покинути її, щоб відвідувати середню школу. Перебуваючи в цій установі, Джером Брудос пройшов низку обстежень.
Тести показали, що він був депресивною людиною, страждав на шизотипний розлад особистості, але не був психічно хворим і не страждав на марення. Крім того, лікарі дійшли висновку, що сексуальні фантазії Джерома ґрунтувалися на ненависті, яку він відчував до своєї матері та жінок загалом. Через 2 роки, у березні 1959 року, хлопець пішов до армії, де здобув кваліфікацію техніка зв'язку. Серед своїх товаришів по службі Джері мав репутацію фантазера, який неодноразово стверджував, що мав випадкові сексуальні стосунки з корейською дівчиною, яка, за його словами, щовечора прокрадалася до нього в ліжко. Брудос був звільнений з армії в жовтні 1959 року як психологічно непридатний до військової служби. Незабаром він знайшов роботу інженером-електриком на місцевій радіостанції. Для своїх колег Брудос був досвідченим, сумлінним та спокійним співробітником. Протягом багатьох років Брудос жив з батьками. Мати дозволяла йому спати у другій спальні, поки його старший брат навчався в коледжі. Коли Ларрі повернувся додому, Джері був змушений спати в сараї на задньому дворі. Як хлопця не лікували, його нахили нікуди не зникли. Навпаки, тепер він подорослішав, і злочини його також стали серйознішими. Джері переслідував жінок у взутті на шпильках, нападав на них, жорстоко бив і душив до несвідомого стану. Потім злочинець зривав з жертви туфлі і тікав з місця злочину. Колекцію трофеїв він зберігав у сараї. Брудос продовжував працювати на радіостанції. Завдяки одному з ентузіастів, який часто відвідував місце роботи Джері, він познайомився з 17-річною Ральфен Швіндлер. Невдовзі пара одружилася. В перші роки шлюбу Джері наполягав, щоб жінка виконувала домашню роботу оголеною, за винятком взуття на високих підборах. Також вона часто позувала йому для фото. У пари народилася донька. Ральфен почала відмовлятися від прохань чоловіка, і з часом їхні статеві стосунки майже зійшли на нівець. У травні 1967 року, коли його дружина була в лікарні, народжуючи другу дитину, Брудос прослідкував за молодою жінкою до її дому. Він увірвався до неї, душив до напівсвідомості і зґвалтував. Пізніше поліція затримала Джері Брудоса на території жіночого гуртожитку під час крадіжки жіночої білизни. 26 січня 1968 року 19-річна Лінда Слоусон випадково опинилася на подвір'ї Брудосів. Вона призначила зустріч для продажу енциклопедій сусідському чоловіку і випадково помилилася адресою. Джері удав, що зацікавлений у придбанні набору енциклопедій, і заманив дівчину до підвалу свого будинку. Там він вдарив її по голові дерев'яною дошкою, а потім задушив. Після неодноразового перевдягання тіла жінки в різну білизну та взуття, фотографування та актів некрофілії, Джером відрізав ножівкою ліву ногу Слоусон. Він зберігав її у морозильній камері, розташованій у підвалі, з метою подальшого використання як для моделювання своєї великої колекції взуття на високих підборах, так і для підживлення своїх фантазій. Брудос також зберігав 2 енциклопедії, які дівчина сподівалася йому продати. Пізніше чоловік сказав, що викинув тіло Лінди Слоусон десь над залізничними коліями в окрузі Маріон, додавши, що не може пригадати точне місце. Взуття та спідня білизна жертв були збережені та складені в домашньому гаражі, куди дружині та дітям Брудоса було заборонено заходити без попереднього повідомлення про свої наміри через встановлений ним домофон. Минуло 10 місяців. Джері повертався додому з роботи, коли побачив на трасі 3 осіб біля розбитої автівки. Оглянувши машину 23-річної Джен Уітні, Брудос заявив, що може полагодити її автомобіль, але йому потрібно буде заїхати додому за інструментами. Дівчина погодилася.
Решту попутників Джері відвіз до їх місця призначення. Зловмисник запаркувався біля власного будинку і вийшов з автомобіля, нібито по інструменти. Підійшовши ззаду до пасажирського сидіння, де сиділа молода дівчина, він почав душити її ременем. Коли все було закінчено, Брудос поглумився над її тілом прямо в автомобілі. Потім він переніс тіло Джен Уітні до своєї гаражної майстерні, де переодягав у різне взуття та білизну, після чого неодноразово вчинив акти некрофілії з її трупом. 2 дні Джері Брудос знущався над тілом жертви, після чого відрізав одну з її грудей з метою використання як прес-пап'є. Коли він помітив, що епоксидний затверджувач не повністю застиг, то вирішив наповнити груди тирсою і прикріпити до дерев'яної дошки. Через 2 дні Брудос позбавився тіла Джен Уітні, викинувши його у річку Вілламет разом із відрізаною ногою Лінди Слоусон, яка вже почала розкладатися. Третьою жертвою фетишиста, некрофіла і маніяка стала 18-річна студентка Карен Спрінкер. 7 березня 1969 року вона їхала на обід з матір'ю. Під дулом пістолету Брудос викрав молоду дівчину прямо зі стоянки супермаркету. Найдивнішим в цій історії було те, що під час викрадення Джером був одягнений в жіночий одяг. Погрожуючи дівчині пістолетом, викрадач привіз її до себе додому, в той самий злощасний підвал. Брудос змусив роздягнутися перелякану дівчину, яка благала не завдавати їй шкоди. Після зґвалтування та серії знімків у чужій білизні та взутті, Джером Брудос задушив дівчину мотузкою. Наступні декілька годин він неодноразово здійснював акт некрофілії з тілом Карен Спрінкер. Брудос також відрізав їй груди, щоб сформувати з них пластикові форми, після чого викинув тіло до тієї самої річки Вілламет. Наступного місяця Джері Брудос намагався викрасти ще 2 молодих жінок – 24-річну Шерон Вуд та 15-річну школярку Глорію Сміт. Викрадач погрожував пістолетом, але обидві дівчини не розгубилися, чинили опір та втекли. Звернення до поліції не принесли жодного результату. Третя спроба викрадення, на жаль, виявилася вдалою. Джером Брудос викрав 22-річну Лінду Салі з парковки торгового центру. Дівчина поверталася до свого автомобіля, коли до неї підійшов Брудос. Показавши фальшивий поліцейський значок, Джером повідомив дівчині, що вона заарештована за крадіжку речей в магазині і наказав їй сісти в його автомобіль. Коли Лінда це зробила, вбивця сказав, що викрав її з метою викупу. Брудос привіз дівчину до свого будинку і наказав йти за ним через двір. Він був впевнений, що його дружина та діти знаходилися у родичів. У цей момент на подвір'ї з'явилася його дружина, щоб повідомити, що вона приготувала сімейну вечерю. Викрадена дівчина знаходилася в 3 метрах, але з місця, де стояла дружина Брудоса, її не було видно. Джером запевнив дружину, що буде в будинку за пару хвилин, і змусив 22-річну Лінду увійти до гаражу. Вона не сперечалася і не чинила опір. Джером зв'язав її і пішов на вечерю до своєї сім'ї. Повернувшись до гаража, Брудос виявив, що Лінда звільнилася від пут, але не робила жодних спроб втекти. Вона спробувала чинити опір його негайним спробам накинути їй на шию шкіряний ремінь. Дівчина почала дряпатися і штовхатися, але було занадто пізно. Вона втратила свідомість, Джером продовжував її душити, поки серце Лінди не зупинилося. Потім вбивця підвісив тіло жертви за шию. Брудос вколов їй під кожну пахву голку для підшкірних ін'єкцій, через яку пропустив електричний струм, намагаючись оживити її тіло. Після невдалих спроб розчарований вбивця тримав тіло Лінди Салі протягом доби, одного разу вдавшись до некрофілії. Потім він позбувся тіла Лінди Салі, викинувши його, як і попередні, до річки Вілламет. 10 травня 1969 року 2 рибалок виявили великий пакет, який плавав над поверхнею води.
Згодом виявилося, що це тіло Лінди Саллі, зв'язане дротом. Через 2 дні підрозділ підводного пошуку виявив тіло Карен Спрінкер в 20 метрах від тіла Лінди Саллі. Найбільш вагомими факторами, які пов'язували Спрінкер та Саллі, був мідний дріт однієї марки, а також те, що обидва тіла були обтяжені автомобільними деталями, що вказувало на те, що їхній вбивця міг бути електриком або механіком. Незважаючи на те, що правоохоронці активно шукали маніяка та вбивцю, Джером Брудос не міг відмовитися від свого полювання на жінок. Він продовжував спроби заманити чергову жертву до себе в гараж. Зрештою, було створено цілком достовірний портрет Джері Брудоса, який упізнали всі невдалі жертви та свідки. До того ж, усі місця проживання і зникнення жінок знаходилися недалеко від місця проживання Брудоса. Перевірка його біографії виявила історію фізичного та сексуального насильства над жінками. Також мати Брудоса володіла автомобілем марки, яку описували свідки. Через 8 днів після арешту у власності Джерома Брудоса провели обшук. У його гаражі правоохоронці виявили великий склад жіночої білизни та взуття, список адрес жіночих гуртожитків, а також численні полароїдні фотографії молодих жінок. Деякі з них були живими, деякі, очевидно, мертвими. Кілька знімків зображували мертву жінку, яка була підвішена в гаражі, а на підлозі прямо під її ногами горизонтально лежало дзеркало. На одному із зображень у дзеркалі було видно Джері Брудоса, який тримав свій полароїд, що вказувало на те, що саме він зробив ці фотографії. Поліція також виявила котушку мідного дроту, яким були зв'язані жертви. Згодом, на початку червня 1969 року, Брудос надав слідчим повне зізнання у всіх 4 вбивствах. 27 червня 1969 року, за 3 дні до запланованого початку суду, Брудос офіційно визнав себе винним за 3 пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня перед суддею окружного суду. Його засудили до 3 послідовних термінів довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення. Брудос ніколи не притягувався до суду за вбивство Лінди Слоусон. Хоча він зізнавався у вбивстві Слоусон і кілька фотографій Polaroid, знайдених у його гаражі, підтвердили його зізнання, він ніколи не був судимий за її вбивство через недостатню кількість реальних доказів. Тіло Джен Уітні також було знайдено у річці Вілламет через місяць після засудження Джері Брудоса. Тіло Лінди Слоусон так і не знайшли. Джером Генрі Брудос помер від раку печінки у в'язниці о 5:10 ранку 28 березня 2006 року після 37 років ув'язнення. На момент смерті йому було 67 років. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!